напав із вилами на правоохоронця. На Рівненщині 33-річний чоловік поранив поліцейського. Напередодні зловмисник погрожував людям пістолетом. Ті викликали патрульних. Чоловік був на підпитку, поводив себе агресивно та стверджував правоохоронцям, що зброї у нього немає. Коли копи уже поверталися до своєї автівки, Дебошир вхопив вила та накинувся на них. Чоловік поранив 25-річного сержанта поліції. Його госпіталізували із колотим пораненням плеча, грудної клітки та струсом мозку. Нападника затримали, йому загрожує до 15 років ув'язнення. Громадянин наніс тілесні ушкодження нашому працівнику відділення поліції і пошкодив службовий автомобіль. На даний час наш працівник поліції знаходиться в Дубенській районній лікарні. Працівники медичного закладу надають йому допомогу.